про наш Крим говоримо далі, вночі там було гучно у нашому тимчасово окупованому Криму. Так званий губернатор Севастополя розважав, заспокоював людей, мовляв, у Чорноморському районі йдуть навчання військових, тренування, але звуки чули поблизу Євпаторії, де от оцих анонсованих тренувань не відбувалося. Особливо гучно було в Новоозерному і Мирному, гриміло з такою силою, що подекуди в будівлях повилітали шибки. А ось у районі Донузлава теж було голосно і щось почало горіти після вибухів. Неподалік Козацької бухти чули стрілянину. В окупованому Севастополі, як виявилося, також були не тренування. Місцеві пабліки публікують кадри стрілянини по морським дронам в акваторії поблизу міста, ймовірно, вибух одного з них. Ну і врешті-решт Міноборони Росії підтвердило факт атаки і заявило про нібито ж збиття, традиційне збиття 33 БПЛА. Ну і наче ж вони знешкодили 10 безекіпажних катерів. На Донеччині росіяни незаконно хочуть приватизувати шахти. Йдеться про гірничі підприємства, які ще не зачинили, але невдовзі виставлять на продаж. Для цього вже сформували відповідні списки, розповіли в Центрі національного спротиву. У самій окупаційній адміністрації не приховують, що мають на меті закрити копальні. Ймовірно, у подальшому їх передадуть кадирівцям, які і так неофіційно керують регіоном. Ну і на канонічній території Росії, в Екатеринбурзі, палав «Уралтрансмаш» – це одне з підприємств оборонно-промислового комплексу РФ. Там виробляють військову техніку, зокрема, самохідні артилерійські установки, а ще верстати і трамвайні вагони. Дим з заводу видно було за кілька кілометрів. На місце з'їжджалися пожежні автомобілі. Офіційної інформації про причини чи постраждалих від влади РФ поки не було, але говорили про те, що горів дах на цеху, і це все через зварювальні роботи.